Ще кількість захворілих у Харківській, Донецькій, Львівській областях та Києві. Синхрон. Хочу звернутися перше все. Це апарат на телеканалу «Відкритий». Саме звідси випускають в ефір десятки створених сюжетів та ексклюзивних матеріалів, а також координують роботу ведучих та співрозмовників. Мешканцям повідомляють про надзвичайну ситуацію. Почувши його, слід увімкнути радіоприймач або телевізор і прослухати повідомлення. Режисери ефіру та відеоінженери завжди за кадром. Однак саме від їхньої роботи залежить чіткість кадру і якість звуку. За першою необхідністю на дорогу вийдуть майже півсотні одиниць прибиральної техніки. Нормально? Їхали, да. Не влізають? Як для роботи важлива підтримка команди, знає ведуча програми «Фреш» на телеканалі «Відкритий» Юлія Сирота. За 2 роки вона провела в прямих ефірах сотні годин, а кількість її гостей і не перерахувати. Відомі особистості приїжджають звідусіль, приносять створені власноруч речі, випічку, співають, танцюють, діляться планами та розповідають про проєкти. А одного разу навіть старовинний човен до студії принесли. Я без перебільшень можу сказати, що один за усіх. В перерві між однією частиною програми і іншою, бо насправді у нас 3 частини, і між кожною частиною 2 хвилини. Ми працюємо завжди живо, наживо працюємо в прямому ефірі. І ось ці 2 хвилини потрібно все прибрати звідси і посадити інших людей. Тобто одні йдуть, інші заходять. І ось ці 2 хвилини, вони дуже емоційні. А от на ефірах програми «Шах і мат» не до емоцій. Лише влучні питання та ґрунтовні відповіді політиків, громадських діячів та активістів. Про важливі соціально-політичні процеси та явища – усе як на духу, розповідають перші особи міста та регіону, авторитетні експерти та відомі особистості. Вітаю, з вами «Шах і мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про приватизацію об'єктів комунальної власності у Дніпрі. Вже 1,5 роки керує шаховими партіями у прямому ефірі телеканалу «Відкритий» Андрій Нікітін разом зі своєю чарівною напарницею Тетяною Кондрашевською. Моя напарниця Тетяна Кондрашевська, вона чуть позже мене прийшла в цей проєкт і успішно, скажімо так, вписалась в цю програму. Собственно, вона, наскільки от мені звісно, больше ее интересуют вопросы какой-то культуры, экологии. Меня, возможно, интересуют несколько больше вопросы такой чистой политики. І хоч телеканал «Відкритий» має багато творчих проєктів, його серце пульсує саме у ритмі новин. Журналісти медіахолдингу розповідають важливу інформацію цілодобово. Вік, ви вже правильно монтаж свій сюжет по Кам'янську? Як урізноманітнити інформаційну картину дня та додати їй яскравих кольорів, визначає разом з журналістами «Залізна леді» телеканалу «Відкритий» Валентина Мінаєва. Це актуальні репортажі, це зустрічі з цікавими людьми, політика, аналітика, спорт, культура, криминал, то есть то, что все нас окружает каждый день, мы стараемся быть в гуще этих событий, ничего не пропустить, и темы подсказывают, в принципе, нам сама жизнь. Про все, що не встигають розказати телевізійники, пишуть журналісти інформаційного порталу opentv.media. Щодоби на цій інтернет-платформі з'являється кілька десятків публікацій. Сьогодні всемирний день кофе, тому нам потрібен матеріал о 5 видах кофе і рецептах їх приготування. Вот, поэтому нужно сделать оперативно такой материал на сайт и поставить туда гиперссылку на новость, какой сегодня праздник. Ну и отслеживаем все актуальные новости по ДТП. Найбільше, каже редакторка сайту, читачів цікавить кримінальна хроніка. Конкурувати у популярності з нею можуть лише матеріали про хореографа і танцюриста Григорія Чапкіса. У нас новини виходять з 7 утра до 10 вечора, іноді пізніше. Ну, от рекорд у нас був, кстати, в сентябрі 50 публікацій за сутки. Протягом дня журналісти «Відкритого» відвідують десятки локацій, а ось у прес-центр запрошують найцікавіших співрозмовників. Утім, подекуди тема для сюжету може народжуватися ось так, за чашкою кави та дружньою розмовою. Не за горами новий телевізійний сезон, а отже глядачам треба нова порція вражень. І вони обов'язково будуть. З 1 ноября ми починаємо новий сезон. Ми виходимо на різні інтернет-площадки, ми тепер будемо не тільки в кабелі. Будуть нові, цікаві дуже серіали. Я не буду розглашати, які. Я думаю, що зритель буде дивитися і побачить анонси, і буде приємно удивлений.
Также у нас продолжаются наши проекты. Команда, которая была, она как бы зреет, растет, а в нее вливаются новые люди, очень классные новые люди. Все, кто пришел к нам, это вообще крутые спецы. И мы вот реально, у нас создается вот команда открытого. Поскольку мы открыты для новых идей, для новых предложений, для, в общем, для всего нового, да, для новых людей. Медіахолдинг «Відкритий» вже 2 роки постачає глядачам якісний інформаційно-аналітичний продукт. Портал opentv.media щодоби відвідує від 30 до 50 тисяч користувачів мережі. Аудиторія телеканалу – більше 1 мільйона глядачів Дніпра, Кам'янського, Марганця, Новомосковська. І з усіма ними ми разом входимо у новий сезон та 3-й рік медійного життя. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».